саме більше шкоди роблять ті, котрим все рівно, тому що вони тоді стають паливом в цьому котлі несправедливості і вбивств. Те, що робить Росія і ті, котрі носять рясу, якщо вони говорять щось, що є протилежне Божому Слову, і навіть хай ціле озеро, чи якесь там море Азовське хай освятять, щоб всі пройшли, воно їх не спасе. Ми бачимо наслідки того, що буде з тим суспільством, чи з тими суспільствами, народами, які відкинуть Бога. Весь цей цирк, який вони організовують, що там святять і так далі, мобілізують, що там підкріплюють, за цим нема Божого благословення. І це навпаки ще святотатство. Вони давним-давно вже без Бога.